Наразі ціни на пальне сягають 30 гривень, це на 60 копійок менше, ніж в аналогічний період минулого року. Причини такого, хоч і невеличкого, але все ж таки падіння – це зменшення цін на нафту на світовому ринку, а також зміцнення курсу гривні. Впродовж минулого року ціна на нафту була нестабільною. Вартість барелю у 2018-му могла становити від 60 до 90 доларів. Але наприкінці минулого року вона впала до 50. 80% нафтопродуктів на українському ринку – це імпорт. Тож ціноутворення бензину на вітчизняних АЗС суттєво залежить від курсу національної валюти. А гривня за останні місяці зміцнилася, тож ці два фактори фактично змусили заправки знизити ціни. Чим хуже себе чувствує гривня, тим краще себе чувствують продавці бензину, тим дорожче вони продають бензин. То, що ми наблюдали з вами на протяжении цього року, ми бачили з вами укріплення гривні. Гривня укріпилась в районі, скажімо, около 5%, значить, як мінімум на 5% ми повинні були б з вами бачити зниження стоїмості на бензин. Але в результаті ціни знизилися ледь на 2%. На більше власники АЗС не наважилися, адже невідомо, яка ситуація буде на ринку після президентських та парламентських виборів, вважають експерти. Представники галузі говорять, що наразі важко спрогнозувати, яким буде до кінця року і курс гривні, адже саме від його коливання більшою мірою залежить ціна на заправках, а не від вартості нафти на світовому ринку. Якщо 10 доларів ми маємо коливання на нафтопродукті, то це всього 20 копійок на літрі. На такі виклики ринок може і не відреагувати. Але якщо ми маємо півгривні навіть на долари, то це вже, вибачаюсь, 40 копійок. Да, і на такі виклики вже ринок не може не відреагувати. Наразі середня вартість А95 в Кривому Розі складає 27 гривень 95 копійок за літр. Дизель майже так само. В Асоціації постачальників торговельних мереж зазначають, що збільшення вартості бензину обов'язково відобразиться на ціні продуктів харчування. Але якщо до кінця року паливо подорожчає на 5%, як це прогнозує Національний банк, то продукти додадуть в ціні лише на декілька десятків копійок. Коли ми розуміємо, що на 6% зросте вартість бензину, то це означає, що менше ніж на відсоток це буде вплив на кінцеву вартість продуктів харчування в магазинах на ринках. А це якраз від стану до прилавку. Водночас скраплений газ на заправках почав суттєво дешевшати. Середня ціна опустилася до 10,5 гривень за літр. І на думку експертів, до кінця лютого він знизиться до 10 гривень. Для порівняння, в листопаді 2018 року скраплений газ на заправках коштував 16,5 гривень. Я думаю, что вот нынешняя цена на газ и увеличение этого разрыва между бензином, дизелем и газом, он будет подталкивать украинцев снова ж таки массово переходить на газовые установки и на езду на газе именно. Міжнародні аналітики вважають, що цього року нафтовий ринок має бути стабільним. В МВФ також нещодавно повідомили оптимістичний прогноз. Мовляв, вартість чорного золота до кінця 2020 року особливо не зміниться. Володимир Гросель, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський. Київ.